Черговий раз у Сумському театрі для дітей та юнацтва пройшов концерт-вистава «Love is Love». Це спектакль, який уже 2 місяці йде на підмістках сцени театру і завоював заслужену любов у глядачів. Завдяки новому формату більшість акторів вперше спробували себе в ролі танцюристів, солістів, виконавців пісень у дуетах та ансамблях. Театр, я думаю так, що морально не буде цього готовий. І ця ідея якраз належить саме директору. А далі, є виклик, є задача, спробували виконати її. А от далі вже була ідея, тому що, я маю виконання цієї ідеї, тому що насамперед ми дитячий, тобто і ляльковий театр, звідси вийшла ідея, тому що потрібні ляльки. За ляльками далі потягнулися вже і актори, і набір тих пісень. Тут як було цікаво, тому що я тільки сказав далі тему. Яка сама цікава тема взагалі? Кохання. Тому була ідея кохання, а далі актори самі вибирали собі пісні, які вони хочуть співати. І далі вже, після того, як були набрані пісні, вже був написаний сценарій. Вона називається «Love is Love». Любов – це любов. А любов – така річ, навіть під час тривоги, яка тільки що був відбій, так співпало. Вона вселяє віру, надію в перемогу. І весна – це день, коли все розквітає. І у кожного з'являється надія на те, що ось-ось уже буде наша перемога. Весна переможе, переможе Україна. І глядач забуває на ці 1,5 години, що відбуває, дай Боже, щоб так було, поринає в світ театру, світ музики, світ пісні. Перед початком вистави колектив театру привітав з ювілеєм директора театру, юного глядача та заслуженого діяча мистецтв України Миколу Юдіна. За 70 років життя Микола Михайлович встиг чимало зробити для розвитку культури та мистецтва на Сумщині. Після закінчення Харківського державного університету працював викладачем у Сумському культосвітньому училищі. Очолював обласне управління культури, обласний науково-методичний центр культури і мистецтв. А у 2010 році пройшов у Сумський театр імені Щепкіна на посаду директора. Він одразу запросив до команди молодих режисерів та акторів. За його керівництва театр імені Щепкіна отримав статуси академічного, а потім і національного. І саме головне, в театр повернувся глядач. У 2022 році Миколу Михайловича призначили керівником театру для дітей та юнацтва, де він і зараз успішно працює. Шановний Микола Михайловичу, ви багато років невтомно працюєте над розвитком культури та мистецтва в Україні. На цих теренах вас знають як творчу особистість, досвідченого педагога, фахового менеджера та активного керівника, здатного брати відповідальність за своє, за себе і колектив перед суспільством та численними викликами сьогодення. У нас спільний шлях, і ми віримо, що він буде плідним, успішним та яскравим. Тож нехай сьогоднішня ювілейна дата буде для вас лише однією з багатьох наступних. Зичимо міцного здоров'я, оригінальних професійних ідей, перемог, миру та успіху в житті. Нехай муза дарує справжню насолоду від обраної Богом професії, доля буде завжди прихильною до вас, а будь-які її повороти відкривають лише нові обрії майбутніх перспектив. Будьте щасливі! З великою повагою, колектив Сумського обласного академічного театру для дітей та юнацтва. Микола Михайлович – керівник з дуже великим стажем. Ми вчимося в нього керувати, цінувати людей, працювати без меж. Тому що ті ідеї, які його наповнюють на сьогоднішній час, ми можемо тільки мріяти за них. Але ми ж разом з ним і втілюємо. Цей день за 1,5 години глядач побачив і танці, і співи, і сольні виступи, дуети і номери у виконанні ансамблів. І все це феєричне дійство.
порадували глядачам актори театру для дітей та юнацтва.